Тут розповідаємо історію нашого будинку, будуємо з нуля своїми руками. Ми вирішили зберегти кожен момент у форматі відео-щоденника, щоб не забути, з чого все починалось і як крок за кроком ми йшли вперед. На каналі є плейлист, де з першої і до останньої серії видно весь цей шлях з усіма труднощами, зусиллями і маленькими перемогами. Ви вже бачили, що ремонт ми доробили, але як це все відбувалося, пропоную глянути і зазирнути в минуле, щоб отримати порцію натхнення і позитиву. Ну що, поїхали! Тримаю. Примірочка. Як його тепер засунути сюди? Куда? Забери, Андрій. Все, її не забрати ні. Як її забрати тепер? Іди звідси, Мась. Маська, боже мій. Це буде клей. Тримай, Андрій, забери її. Машка, іди звідси. Я не можу її Все, пішла. Вона тут мусить бути з нами. Я можу так спертися багато. Це я так гарно полакувала, гарно. Угу, дуже гарно. Це, до речі, лак матовий. Не знаю, він пише шовковисто-матовий. Такий. Оце шов блистить. Шовк блистить, так. Ну, я хотіла матовий, Мат не але він блистить? трошки такий шовковисто вийшов. Відшліфувала і При вас- 4 рази покрила лаком. 4 рази покривала. А з виворота покрила глянцем. Там не власне. Зараз розширимо кордони нашої будівлі. Будемо класти на такий клей для паркету. Пряли в епіцентрі, він просто там був єдиний. Отак. Сам кінець. Розверни монтіровку. Так. Добре. Все, так, сум. Все трохи. Андрій, пальці там тільки обережно на пальці. Все, монтіровку забирай. Є. Ну все. Чик, може треба перше намазати зразу. Це шкода потім. Його ще раз. Ой, як гарно виглядає. Що клей? Наша клеїтка просто. Куди воно дінеться звідси? Я, кстати, не розумію, а на що ви будете клеїти? Ну це так має бути. Треба, воно чувствується, коли ходиш. Так, воно ходуном як буде ще. ламінат. А до речі, ми ту площадку ще раз заливали. Правда, сонце ми ще, я кажу, що ми ще раз заливали, ну, вирівнювали, бо трошки Що, кривенько. знімали? Ні, не знімали це. Кривеньке було таке, якби цей. І прийшлось заливати. Так. Ва, яка краса. Так гарно вийшло, правда? Тобі подобається? Яна, подобається тобі? Я ще не встигла. Де подивися. Гарнюню. Бо Так, ага, я вже розказала, що там ще має бути короб. То так не буде, то буде все заховане. І ще нам підвіконник треба. А ми маємо кусок такого, і треба буде нам сюди зробити. тоді не інтерес. Ми маємо, тобто підвіконники нам безкоштовні будуть. Ну дуже гарно. Мені колір дуже сподобався. Сонце, тобі як? Я казав, що класний колір. Угу. Тобі Ну, спочатку- мені спочатку, мені би хотілося, щоб воно було от разом з тим от. Це буде відрізнятися. Я оце не можу собі представити, якби, але ну, що поробиш. Цю підлогу вибирала я колись, а на першому поверсі Вася вибирав. А взагалі мені подобається такий от колір. І ми тепер зійшлись на цьому. Ну ладно, вже хай буде. Тут, в принципі, нікому не буде видно, тільки мені. Сюди у нас на другий поверх ніхто не піднімається, тільки ми. Ну вже стіну я мушу там підшпаклювати, то вже що поробиш? Я просто так клей нанесу. Так, я так і кажу, правильно. Потримай. Правильно, от ми зараз придумали, Вася каже точно, я зараз так зроблю. Каже, ми придумали, ну то так, ладно, придумали. Точно, зараз просто нанесе і все. Ми тут ще заливали стяжку, то чекали, коли вона підсохне, тому так довго було. Тут наші коті вже позалишали сліди, вже все пішли собі тут поробили. Оце все вони наші коті. У нас ні одних бетонних робіт не проходилось без наших котів. Я собі уявляю, люди, коли будуються, то кури походять, то собака походить, а в нас коти. Тільки дуже обережно. Що це треба буде підстраховувати? Мені страшно, коли ти це будеш робити. Ця штука дуже важка, вона просто не знаю, вона важить кілограм, напевно, 30. Ні, більше. Просто це важить ця штука?
Це площадка? Більше. Більше? 30 кілограм. Більше. Більше. Кілограм. Може навіть 40 точно є. 40. 40. Ну дуже важка. Я монтіровкою відкриваємо клей. Це щось новеньке. Це технологія. Це технологія там. Там написано. Угу, я поняла. Це не можу забути цей клей. Пам'ятаєш? Німецький. В Німеччині Вася 2 поверха положив паркета на цей клей. Ну, на такий подібний. А що ти кажеш, що він був смердючий, він був просрочений чи що? Це нам Крістоф такий купив? В Німеччині вони самі були в шоці. Так, угу. Так, ми в Німеччині, одним словом, на просрочений клей такий господар купив, ну, клали на такий. Просто, ой, який він зараз смердючий. Ти відкрив, просто я чую оцей запах. Я не забуду, напевно, цей запах ніколи. 2 поверха, просто там такий, знає, такий були маленький рисуночок, да? Цей. Така плиточка. Така маленька паркетка. Ні. І тако, ну це не ялинкою ми клали, там якийсь другий. Така як в нас плитка на. А, як ми на перший поверх плитку положили, то отак. Дуже так важко було взагалі. Коліна боліли після цього. Перший раз. І перший раз клав, і то аж вночі працювали, отак, аж до ранку десь працювали. Важко було, звичайно, я собі згадаю. Ну, зато ми пізніше, після Німеччини, купили собі ділянку. Вау, заробили і приїхали собі, купили ділянку. Ну, і тепер ми вже тут проживаємо. Це тільки лише на тебе не впало це. Я бачу, тобі не хватить на всі сходи, прийдеться мені купляти. Правда ще баночку? Може навіть і 2. Банка коштує 900 гривень, по-моєму. Та Андрій заплатив? По-моєму, 900 гривень. Все. Все, добре. Тепер стаєш. Треба всі. Це так класно. Може не хитається, не хитачки, а. Ну, все. Давай. Але щось мало клею, ні? На рахунках би мало хватити, а бачу. Маловато. Треба більше банок буде, так? Накупляти. Йо, я ж маю стільки доробляти. Я сьогодні цілий день сиділа от з тою драбинкою, там все ще підшпакльовувала. І під цей, і мила стіни. Бо Вася, коли робив стелі, то він трошки повимазував мені, як завжди. Як Правда? завжди. Як вже сходинку теж Вася буде робити. Ці ступенці не ходіть, бо не їстиш. Ага. Зранку Вася вже не спиться, вже приміряє. Отак буде зі світлом. Ба, як гарненько. Словом, зараз приміряє, сюди не можна ще вставати. Отут він вирішив гіпсокартоном робити, щоб ми тут не шпаклювали. А оце тут гіпсокартоном. Потім я вже підшпаклюю, підфарбую.
Ну, це вже на ходу буде. Дуже гарно виглядає. Ну все, а ми тим часом поїхали. Куди? Їдемо за клеєм сюди ще купити, У нас з Андрієм на роботу. а вони на роботу їдуть. Ми їдемо за покупками. Так, мужики заробляють, а ми тратимо. Дуже гарно, правда? Угу. Мені подобається. Піца сьогодні з сиру. Отак от Яна готує. Так що треба поїсти. Так, нам приїхали саджанці. Боже, це так несподівано. Вони такі величезні, вони такі красиві в такому боксі, але ми зараз по-штучному його сюди перетягнемо, бо ми не знаємо, як другим чином його завести. Боже, яка краса! Мамочки! Це щось неймовірне. Це просто неймовірна клумба. Всі прибіжали зразу огляд робити на почті. Такі щасливі, всі побачили рослини в кого. Кажуть, ціла оранжерея. А я хвалюся, це все на мою клумбу. Вони сміються з мене. Ось яка краса. Так, здається, я знайшла свого постійного розплідника. Поставщика рослинчиків. Краса, яка краса. Я вже все знаю, що це таке. Так, нам би їх, як ми їх довеземо, я не знаю. Щоб ми їх не поламали. Давай я ці от меншенькі візьму. Так. Краса. Так. Лаванда вже обрізана, бачу. Вони попередили, що вона буде меншенька, бо вони вже її обрізали на цвітіння. Ой, верніше, після цвітіння. Так. О, іди сюди. Чудо. Як тебе звати? Я забулася. Я забуваю назву. Панісетум. Сорт. Карлі Роуз, по-моєму, сорт. Оце, так. Такий красивий, такий неймовірний, такий повітряний. Так, хтось працює, а хтось знімає. Ходяча клумба. Ой, ходяча. Клумба на колесах. Клумба на колесиках. Ось яка лавандочка приїхала. Я Васі нічого не сказала, що я замовила рослини, зараз буде в шокі. Зараз каже, де ти гроші взяла? Став ще. Яка краса. Ну все, тепер Носін обережно його. Якось миє ці от штучки такі гарнюні. Так, ну вже якось мусимо доїхати, трошки примнуться, то що зробиш? Давай. Клас. Анухін, молодець. Пару раз і поламала. Що там? Ой, це їм повітря. Соломинка повітря буде. Їдемо ще зараз з Яною за стільцями нам в їдальню. Їдемо перше в Меркурій. Потім заїдемо ще в мебельний магазин. Там можна по каталогу ще подивитися трошки, щось подумати. А зараз їдемо ще в Меркурій. Там є модель, яка нам колись сподобалась. Не знаю, от як ми зараз, якими ми очима на неї глянемо. В розрізі часу, Яна, та? Що ми будемо про неї думати. Тому зараз глянемо. От ми, до речі, ці стільці хочемо взяти. От вони нам сподобалися. 4300. Нам треба таких 10 штук. І вони нам по дизайну теж, в принципі, підійдуть. Мені подобається, що в них тут є та блискавка, її можна, якби це саме попрати, якщо треба буде. І колір, в принципі, мені теж підходить. Я хотіла там темненькі стільці, бо стіл у нас буде щось таке, як травертін. Так, що такі є моделі. Ну, я хочу щось темненьке стільці, щось я не хочу там. Якісь світлі, ці такі теж непогані. І ще їдемо в мебельний, глянемо ще на одні стільці і якось виберемо. Такі стільці. На них, до речі, дуже зручно сидіти, правда? Зручні.
Так, походимо, оці крісла будемо брати, бо тільки вони є в наявності. Вони на самі, до речі, вибрали ці крісла. Це якби велюр, воно дуже гарно чиститься. Напевно, що ми їх візьмемо. Ну просто немає. Ми вибираємо одні, там тільки 2 штуки залишилось в них. Одних хотіли теж вибрати, а 9 штук. Ну просто якась містика. А нам треба рівно 10. І якраз їх 10 є штук. Так що... І по цій ціні візьмемо ще цей, бо якщо нова партія, то це вже буде 4900, а якщо оця партія, то тоді 4300. Тому, походу, Яна, вони нас самі обрали. Так, приїхали ми. Зараз робимо розпаковочку. Я така щаслива. Ого, яка краса взагалі, просто неймовірна краса. Це, я розумію, саджанці високої якості. Так що розсадник Данько, це просто ви неймовірні, ви просто найкращі. Супер, я дуже задоволена. У нас на Новій пошті прибіжали хлопці, дівчата, давай роздивлятися. Одним словом, наша посилка произвела фурор. Яка краса. Вони вже дорослі. Так що вже в мене на наступний рік буде гарненька і живенька клумба. Вау! На осінь посаджую її і корою я її вже замульчую. І вона буде просто красива. І на наступний рік вже буде мене радувати і тішити. Я буду нею милуватися, вона буде тішити моє око. А я буду дуже щаслива, я вже щаслива. Так, і лаванда красуня. Так що це є дуже гарні саджанці. Саджанці лаванди, я не знаю, який це сорт. Ну, знаю, що дуже красивий. Так. І ще 3 лаванди. Ось так. Вау. Це щось неймовірне. Зараз Вася скаже, що ти де ти купила. Зараз Вася буде трохи в шокі. Де це я викупила таке? Я йому нічого не розказувала. Все. Я задоволена, я дуже щаслива. Правда. Супер. Ось так виглядають мої саджанці. Зараз я їх ще водичкою підлию, щоб їм було взагалі добре. Бо вони з нами ще по всьому місту каталися. Ми ще мали багато справ. І чомусь вирішили спершу заїхати за ними на пошту. Ну і так вийшло, що вони каталися з нами. Боже, це щось неймовірне. Яка краса, я не можу просто. Я обожнюю злаки, я прямо на них помішалася. Вероніка Аструм, дуже красива. Взяла її в білій гамі. Просто не було. Я думала рожеву взяти, її просто не було. Була тільки біленька. Я придумала тоді, я зроблю таке. Тоді зроблю таку білу плямку ще. Взагалі клумба в рожево-фіолетових тонах буде.